коли, щоб стати щасливим, потрібно зробити лише один крок. Крок до щастя. Саме таку назву має пісня нашої останньої на сьогодні учасниці. Ми договорились, да? Хорошо? Як в першому турі, помніш? Окей, давай. Зустрічайте, Анастасія Євграшина, місто Київ! Танцю зачекає ще не час. Спершу справу кажуть у нас, а тоді вже час. Сонним містом льові люди розхолоджують мій азарт. Та тільки мати я не забуду, мама, ще у дитинстві взявши старт до щастя крок. Єдиний крок, попри злих, попри пересуди, це тільки крок. Як мені казав мій татко, є один далий друг. Все тобі, доню, вдасться, якщо ти класти рук. До важкої праці прилаження здійснити зможу казку я. Скоро грошей зберу, по суті, Чинка. Цікаво, чи вразив виступ нашої останньої на сьогодні учасниці наших суддів? Слово вам, Наталя Регеша! Дякую тобі, Анастасія. Як завжди, чудовий, гарний, стильний виступ. Притримуєшся свого іміджу. Молодець. Браво. Дякую. Наталя Бучинська! Анастасія, я тобі скажу чесно, мені більше, трошки більше сподобався твій образ і твоє таке елегантне вбрання, і ці твої окуляри, ніж як ти сьогодні заспівала. Ти трошки фальшивила, Анастасія. Я тобі кажу правду, щоб ти працювала, щоб ти займалася Дякую. З викладачем. Розуміла, тому що в тебе є задатки, в тебе є все для того. Ти в кінці таку поставила точку жирну. Закінчити теж треба вміти, так що ти закінчила хорошо. Михайло Поплавський! Анастасія, я хочу привітати тебе з чудовим виступом. Хочу сказати, прекрасні в тебе вокальні дані, прекрасний такий природний голос. От, трошки кривляння не потрібно було б, це так для мене. Але саме краще мені, коли ти зробила останні акорди, приємно здивувала. Я хочу сказати, що так і тримати. Мені ти сподобалося. Там чуть-чуть там фальшивила, всі фальшивлять. Розумієш, тут таке, ти переживаєш, живий звук. Так що достойно представила місто Київ. Спасибі тобі. Та ти крутишка. Давай, дядь. Опа. Так, держай. Круто.